Апетитні, рум'яні та запашні. Для українців млинці – страва звична. Однак на масляно вона стає по-особливому смачною. Для багатьох господин це відмінний привід відшукати та випробувати найсмачніші рецепти. А їхніх варіацій безліч – на кефірі, молоці, мережевні, хрустки або ж пишні. Однак сьогодні ми поділимося з вами рецептурою незвичайних різнокольорових млинців. Смачні, рум'яні та запашні. Для українців млинці страва звична. Однак на масляно вона стає по-особливому смачною. Для багатьох господин це відмінний привід віднайти та випробувати найсмачніші рецепти. А їх варіацій – вдосталь. На кефірі, молоці, мережевні, хрусткі або ж пишні. Однак сьогодні ми поділимося з вами рецептом незвичних різнокольорових млинців. Для приготування млинців нам потрібно борошно, яйця, молоко, окріп, сіль, олія, цукор, а також барвники, буряк та шпинат. Для початку яйця з сіллю та цукром збиваємо до утворення піни. Не припиняючи збивати, вливаємо окріп. Це надасть масі певного об'єму. Нам треба додати борошно і ретельно перемішати, щоб не було комочків. Переходимо до найцікавішого. Надамо нашим майбутнім млинцям кольору. Почнемо із зеленого. Нам для цього потрібно. Ми до молока додаємо шпинат, і далі нам його треба збити блендером. Молоко з шпінатом ніяк не впливає на смак млинців, і ці млинці можна спокійно вживати з солодкою начинкою. Переходимо до рожевого кольору. Для цього молоко змішуємо із заздалегідь відвареним буряком. Нам потрібно молоко процідити через сито і додати до тіста. Кондитерка Світлана наголошує, якщо хочете, аби млинці були тонкішими, регулюйте тісто молоком, а не борошном. В самому кінці вливаємо олію і можна випікати. Випікаємо до рум'яної скоринки. Такої кількості інгредієнтів у нас вийшло 4-5 млинців різного кольору. Наші млинці готові. Начинку можна для цих млинців використовувати як солону, так і солодку. Смачного! Дар'я Пшенша, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».